пастка повість. На першому заході атака зірвалася. Охопивши підковою висоту, рота спробувала вдертися в траншею на самій вершині, але не дійшла навіть до половини схилу. Хвальний вогонь німецьких кулеметів поклав автоматників на голому, промерзлому під ранковим морозцем полі, і так, трохи полежавши на вітрі, вони перебіжками повернулися туди, звідки починали. Це був глибокий, голий, без чагарників, рів з рідкими плямами ще наросталого снігу та замерзлим струмком посередині. Він ховав од вогню від неослабного натиску студеного березневого вітру і давав можливість вирішити, що робити далі. Трохи віддихавшись на його затишнім від куль боці, ротний капітан Орловець покликав обох своїх командирів взводів, і незадоволений та розлючений, він на кого ні разу не глянувши почав: «Баби, клопи, здихлі, який дурень вам автомати дав?» Натягнувши на голову комір кожуха, він боком лежав на схилі рову і, тримаючи в зубах цигарку, висікав катюшею іск. Шматок зламаного напилка дзвінко ляскав по кремені, до якого великий жовтим нігтем палець притискав трут, жмут білих ниток, витягнутих з брезентового пояса. Але капітан злився, не попадав на потрібне місце, і слаба зеленкувата іскринка, ледве блиснувши над кресалом, одразу ж гасла. На злі капітанові слова ніхто не відповідав. Ні телефоніст Капустін, кирпатенький витрішкуватий хлопець, що скорчився біля обшарпаного ящичка УНФ, майже з головою сховавшись від холоду в розстебнуту на грудях шинельку, ні мовчазний покірливий на вигляд молодший лейтенант Зубков, який, сидячи на полі своєї ще необношеної шинельки з новенькими, але вже зламаними навпіл погонами, ретельно колупав землю. Поряд з ним, ледь тримаючись на круговатому схилі, також мовчав лейтенант Климченко, якого, однак, розпирало від злості на всі ці невдачі, а найбільше на самого ротного. «Дідька лисого від неї прикуриш, а ну висікай сам». Орловець злісно жбурнув під ніс зв'язківцю його недоладний курцівський пристрій, зв'язківець мовчки відклав слухавку і, затулившись від вітру, почав брязкати кресалом. Тим часом капітан сів і вийняв із тонких нервових уст цигарку. Третій взвод відстав, перший розтягнувся, мов кишка, порядку ніякого. «Ви, командири чи пастухи, чорти б вас побрали!» Цідив він, зсунувши брови і вовкувато дивлячись на взводних. Зубкова тих слів ще більше нап'явся, а Климченко шурнув у рів грудку. «А що ви кричите? Ми що, в рові сиділи? Чи збоялися? Чи зайняли висоту і здали? Він же підійти не дає!» «На те дивиться», – махнув рукою в бік висоти Климченко. Капітан повільно спинив на лейтенантові важкий злий позирк. «Ти що?» – витиснув він з себе загрозливо й суворо. Зв'язківець тим часом припалив трут і, підвівшись на коліна, простягнув його капітан. Але Орловець ніби не помітив того, і вітер марно крутив у повітрі тонкий струмінчик диму. «Ти що тут, мітингувати надумав?» Лейтенант підняв комір свого посіченого осколками кожуха, з дірок якого стирчало клоччя білої повсті. «А те, годі на чужому горбу в рай їхати», – запально сказав він і відвернувся. Кругляве молоде ще лице його з крутуватим підборіддям затаїло кривду і злість. Ротний сунувся вниз на якихось три кроки і, перепоясаний ременями, став навпроти взводного. «Хто це їде?» «Я їду». «А ну, кажи прямо». «Та й ви теж», – кинув Климченко і став позирати в рів. Він не боявся капітана, хоч знайомий був з його крутуватим норовом, бо сам воював у цій роті з зими, знав кожного бійця, як і вони знали його. Орлович же був тут новий, і хоч у боязливості його ніхто не дорікнув би, та все ж з першого дня бійці не залюбили капітана за його, бодай, надмірну жорстокість.
Ах, правда, то я скажу тобі правду. Твій взвод найгірший, самий марудний. Він затримав роту, він зірвав темп наступу. Климченко скочив на ноги, ліктем штовхнув назад того набиту кирзову сумку. Мій взвод зірвав? Німці зірвали, отак, 6 їхніх кулеметів зірвали. Ви що, про що ви, не бачили? Користуючи себе стримувати, закричав лейтенант. Зв'язківець, уражений цією сутичкою, нерухомо сидів біля апарата, роззявивши рота. Зубков зігнувся ще нижче і старанно колупав свій кирзовий чобіт. На березі рову з ямок окопів височувались і застигали в німій цікавості голови в шапках і касках. «Це що таке?» – загрозливо тупнув на них орловець своїми поріділими від підпалин валянками. «Ви на гулянці чи в армії?» Він не договорив. Довга кулеметна черга з висоти шалено різнула повітря над їх головами. Видно, згори на взгірку хтось необережно висунувся. На дальньому боці рову посипалася жорства, і коли вітер здув пил, у мерзлі землі обриву стали помітно декілька ямок від куль. Орловець, як і раніше насуплений, повернувся до взводного. «Ти у мене дочекаєшся, я тебе примушу з одним взводом висоту брати. Тоді запищиш, розумник!» Лейтенант криво посміхнувся. «Ну і що? Треба піду зі взводом, але якщо візьму, вам доповідати не прийдеться. Сам у полк доповім». «Ах, так, так!» Капітан на півхвилини застиг, знімівши обличчя і щось напружено вирішуючи, а Климченко, стоячи поряд, чекав. Справді, він ладен був атакувати висоту із одним взводом. Страху від цього не відчував, і хоч надією на успіх також себе не тішив, але тепер над усе інше не хотів хай би чимось поступитися капітанові. Орловець, тим часом важко ступаючи валянками, заліз на схил і сів на своє давніше місце біля телефоніста. «Ну, де вогонь?» – згадав він про непідпалену цигарку в пальцях. Зв'язківець знову почав стукати кресалом. «О, що?» – сказав ротний, подумавши. «Я такого не допущу. Базікам я залізом язики поприпікаю. Іч, не хлюй той!» Розпустив роту. Це був натяк на попереднього командира роти старшого лейтенанта Драніцина, пораненого тиждень тому. В полку про нього говорили різне, але Климченко щодо цього мав свою думку і тепер сказав: «Якби всі ротні були такі, як Драніцин, то вже на висоті й пообідали би. Що? Захищаєш? Звичайно. Обоє-рябоє». Климченко промовчив. «Гаразд, м'якше вже сказав орловець. На цім крапка. Щоб мені ні-ні, зрозуміло? А тепер давай сюди». Зубков, чогось не розуміючи в зміні настрою командира роти, повільно підвівся, обтираючи спів пісок, а Климченко, насупившись, стояв унизу. Капітан, тоді міняючи тон, навмисно грубувато гримнув. «Ну, що надулися? Давай ближче». Зубков, пригнувшись, хутенько шмигнув до капітана, а Климченко, трохи помородившись, також поліз угору. По голому схилу рову дув сіверкий морозний вітер, розгорячили недавню біганину й тіло, почало вистигати. Лейтенант тугіше підтягнув ремінь і неохоче посунувся до командира роти. Обличчя взводного було, як і досі, похмуре. Капітан тим часом припалив, ковтнув дим, коротко блиснувши на лейтенанта випробувальним, але вже не злим позирком, він витяг за пазухи карт. «Так, усе, слухай задачу. Атакуємо знов. Через 15 хвилин атакували. Без жодного пострілу, мовчки. Всі разом висипали з рову і кинулися на висоту. Німці спочатку мовчали. Може, не помітили їх, а може, чекали. І з хвилину у вітряній березі.
не наважився порушити тишу, щоб закричати на молодшого сержанта Голоногу, який там командував, стиснувши в кулаці пістолет з ремінцем, причепленим до пояса, він біг з усіма якнайшвидше туди, вгору, де, зготувавши кулемети, чекали, щоб разом ударити німці. Зліва від нього і далі під ліс, трохи повільніше, відстаючи, трюхав з ординарцем орловець. Інколи він повертався до першого взводу і мимохідь тряс кулаком. Хучій, Климченко, однак, не дуже зважав на це. Тепер у ланцюгу він певним чином став незалежним від ротного, сам знав, що треба хучій, тільки солдатські сили не дуже підпорядковувалися і йому. Лейтенант біг, відчуваючи, як дотліває в нім решта давнішої злості, що прорвалася там у рові. Він почав уже звикатися з думкою, що капітан араб і горлопан, що він не пошкодує батька, щоб вислужитись, випнутися перед начальством. Але все ж він мусив слухатися ротного і навіть більше. Після його образ був сповнений рішучості вірватися в траншеї, щоб там не було. Тому він і біг так, це був розрахований, на одну лише несподіванку ривок. Від його запалу залежало, чи поляжуть вони тут на голому промерзлому схилі, чи, якщо пощастить, візьмуть висоту. Шасть, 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 шасть м'яли струхлявілу стерню, недоношені взимку валінки. Гамаші з зеленими сивими чорними обмотками тупали цупкі англійські черевики, стоптані кирзачі. Поблизу в когось на ремені чи в речмішку розмірений нудно брязкав порожній котелок. Не міг приладнати нехлюй, не міг приладнати нехлюй, злісно озирнувся Климченко. Люди бігли обабіч, його розширені очі боязко метушилися по висоті, хакали осиплі від стоми і застуди груди, метлялися чіплянки автоматів. Вітер курів по стерні пасмами пилу, вгорі в непогідному небі пливли і кудлилися сірі хмари. Вітряні пориви роздували забруднені землею поли кожуха взводного, дули крізь дірку в бік, шмагали по розгорячілому обличчю мотузками від шапки. Але Климченко не помічав цього. Біг! Одна лише думка керувала тепер ним. Хучій! Хучій! Поки не пізно! Поки не вдарили німці, поки тихо пробігти б хоч зайвий десяток метрів до цієї висоти, куди, знав він шлях, ось-ось обірветься шквалом вогню. Рота вибігала за пагорба на відкрите, Климченко вже побачив перекопану траншею висоту, всю від лісу до пологого схилу в бік села, на якому по розорах і під обніжками біліли рідкі плями брудного замерзлого вранці снігу. І тоді згледів, як скрізь на бруствері метлянулися в боки і завмерли приплюснуті каски. В ту саму мить вітер доніс ослаблений відстанню вигук «Фоєр!». Раніше, ніж остаточно згас у повітрі цей вигук, тиша вибухнула громом, який проковтнув команду і тупіт, і важкий зморений сап людей. Перші черги рвонули туге повітря над їх головами, побіч хтось тоненько, не по-чоловічому зойкнув, Климченко хитнувся нижче, пригнувся, але відразу ж випростався, озирнувся. У п'яти кроках ззаду, розчервонівшись молодим білявим обличчям, біг з автоматом його ординарець Кость. Каска раптом гойднулася на його голові, певно зачеплена кулею, сковзнула на вухо, хлопець запхнув її на місце рукавицею, знов підхопив за ствол автомат і коротенько одними очима посміхнувся командиру. Одначе лейтенант уже не помітив тієї усмішки.
«Голоного, таку твою перед бігом!» Але слова його глухли у вихорі бою, він і сам не почув їх. І розумівши це, ще кілька раз потряс у повітрі кулаком з пістолетом. Після рванувся за ротою, кулі густо низали повітря, зикали, верещали, на всі голоси скиглили, довбали мерзлу землю під ногами, пирскуючи жорствою. Хмарне піднебесся гуло, голосило, пищало. Здавалося, якась оскаженіла сила роз'юшена бешкетувала вгорі, і навіть не вірився, що все це громове страхіття, спрямоване проти ріденького ланцюжка вщент зморених людей, які падали, йшли і трюхали по сірому схилу, марудно наближаючись до висоти. «Вперед, вперед!» – кричав лейтенант, наздоганяючи ріденький шерех людей, які подолали вже, мабуть, половину шляху. Але шквал вогню з висоти робив свою справу. Бійці сповільнювали біг, нижче пригиналися до землі, дехто вже лежав на стерні, і ніколи було докумекати, вбиті це чи ті, що просто злякалися. В якій секундній паузі скреготу він, однак, уловив слухом слабенький боязкий стук певно того ж котелка і коротенько, радісно подумав: «Живий!» Але тепер не до того було, щоб гадати, хто це. Климченко відчував, що перший такий добрий ривок змарнів, і що взвод отот заляже. Серце його шалено колотало в грудях, гіркота від стоми розпирала легені, у скронях з натужним дзвоном билася кров. «Хучий, хучий, хучий!» – стукотіла в голові уперта думка. Вже недалеко пролягала дорога, розстались під снігу, підмерзлий вузенький польовий шлях з рідкими гривками Чорнобилю обабіч. Від нього до траншеї було не більше сотні кроків. У жодному разі не можна дозволити взводу залягти тут, треба було за будь-яку ціну дорватися до бруствера. Однак не встигли вони добігти до тієї дороги, як звідкилясь від села у фланг їм ударила автоматична гармата. Перші дрібнокаліберні черги важно загрюкали вдалині, сині трасери мелькнули по чорній землі, і колючі клубки розривів розсипалися по ниві. Декілька бійців упали із суконними грядками, застигли на стерні. Один упустив автомат і, оповивши долоні лице, з криком кинувся назад по схилу. Тієї ж миті хльостки гарячі траси різанули біля взводного, вдарили по землі ззаду, метлянулися далі вздовж нерівного ланцюга роти. Від несподіванки Климченко на мить розгубився, але зразу ж з неабиякою виразністю стямив, що треба зробити, і рвонувся вперед. Він обминув сусіднього в ланцюгу бійця з розшматованим на спині річмішком, з якого висунувся онуч. Вітер застював на плечах кінцем рушника. Боєць марудно, напружуючи сили, спробував підвестися на коліна, але хитався, мабуть, поранений. І врешті ткнувся обличчям у стерню. Вітер пружною хвилею бив у лице взводному, який, назираючись, вслуховувався лише тупіт костьових чобіт ззаду. Він уже не пробував підганяти бійців, перестав подавати команди, лише біг, випереджаючи всіх, розуміючи, що тільки так можна не дати людям залягти. Ззаду і по боках мерзлу землю злісно лупцювали пильні черги тієї автоматичної торохтівки. Розбивши підошвами тонкий льодок у вимерзлій калюжні, лейтенант перебіг дорогу, перескочив канаву з курною сохлою травою і, хиляючись долу, побіг далі. Траншея була вже зовсім близько. За якихось 20 кроків, коли вогнисті колючі клубки розривів сипанули майже під самі його ноги, осколки пискливо
жорству. Климченко скинув у витягнутій руці пістолет, сторопко вистрілив туди тричі. Поряд поспішно застрихотів автомат. Кость. За скорузлим рукавом лейтенант шмогонув з обличчя піт, озирнувся. Черга тим часом з гулким тріскотом на мерзлій землі котилася далі між тих, що бігли, лежали, падали. Климченко руками і ногами скинув від землі своє тіло. Спромігся на останні 20 широких кроків стрибків, злетів на грудастий, обсипаний гільзами бруствер, схилився, стрельнув кілька раз у страшну прірву траншеї і слідом перекинувся сам. Він ледве на когось не наскочив. Долі сполохано метнулася в бік зелена постать у касті, здалося без обличчя, на одній лише худій кадикасті шиї. Ніби захищаючись, вона скинула назустріч лікоть. Климченко, пам'ятаючи, що в магазині лишилося кілька останніх патронів, рогояткою пістолета з маху врізав ворога в те місце під каскою, де повинна бути скроня, і зразу виразно відчув на смерть. Затим зі здичавілою, майже неможливою силою стрибанув через поникле тіло, пригинаючися, зробив кроки два дорогу, траншеї ззаду вдарили в землю вибухи, гранати. Хтось заволав: «Братці, братці, бра!» Крик обірвався. Десь побіч зайнявся другий: «Носке! І ще о, носке!» Потім, зрушуючи каміння з бруствера, в траншею гепнулося якесь тіло. Климченко не встиг озирнутися, тільки майнула здогадка: кость, як з траншейних стін обабіч, нього сипануло землею, щось гостре штурхнуло в плече. Климченко, осівши, крутнувся, і його очі на мить зустрілися з помутнілим позирком Костя. Випустивши автомат, ординарець падав ницьма зі скривавленою щукою. В шинелі на грудях чорніла мокра, рвана зсередини дірка. Хлопець ще не осів, коли за спини на фоні хмарного неба виринув німець, молодий, простоволосий, у розстебнутому мундирі зі здичавілим від жаху поглядом. Климченко, відкинувшись до стіни, ослабілою рукою підняв назустріч йому пістолет, але стрелити, здається, не встиг. Щось вогнисто-чорне, шаленою біллю в голові погасило його свідомість. Було дуже холодно, особливо мерзла спина. Лейтенант внутрішньо стявся, не утримуючи в собі рештки тепла, і дрібненько трусився від холоду. Спокою не було, що штовхало в плечі, терло потилицю, згодом стало зрозуміло, що він кудись сунеться. Одежа на його спині загорнулася. Климченко розплющив очі, побачив перед собою землю. Здавалося, він був у ямі, але чому так задралися вгору ноги? Він ворухнув головою, повернувся, спробувавши затриматися руками від цього невпинного сповзання, і побачив нахилену спину людини, хлястик із олив'яним гудзиком і чорний шкіряний ремінь. Другий гудзик у хлястику був одірваний. Засталося лише дротяне, заліплене землею вушко, нижче якого почіпувалася старенька кирзова сумка. Климченко зразу впізнав її, це була його сумка, одержана ще під час випуску з училища. Чоботи лейтенанта були затиснуті під пахвами цієї людини, яка так недоречно впрягшись, тягнула його кудись по траншеї. Зрозумівши, де він, Климченко тріпонувся, дригнув ногами. Німець одразу спинився, озирнувся, на його густо защитиненому немолодому обличчі відбилося майже полохливе здивування. Нижня заслинена губа відклеїлась від верхньої, на ній косо приліплений димів жовтий недопалок. «Майн Гот», – сказав німець, зустрівся з Климченковим позирком і випустив його.
за комір, і солдат, нагнувши голову, знімав його через зимову козиркову шапку. Вгорі над ним пливли набряклі хмари, і стебла Чорнобилю на бруствері тріпотливо гайдались під вітром. Климченко напружився, спершись на ліву руку, сів правою, непривітно пропнув себе по боці, кобура була пуста. Лейтенант прихилився головою до стіни траншеї, ослабле серце ледь ворушилося в грудях. Голова хмільно гуділа, у правому вусі не стихав гострий дзвін. Німець тим часом зігнав з обличчя здивування і, спохватившись, рази два смоктанув свій недопалок. Затим, трошки мружачи під диму око, смикнув рукоятку автомата. Втім, стрельнути він зачекав, підвів голову. Ззаду почулися кроки, і незабаром через лейтенантове плече приступив забруднений землею чобіт з рядами блискучих шипів на подошві. Наступну мить, торкнувшись його щоки, метлянула пола довгої з махрами внизу шинелі, прорізу якої мелькнули обшиті жовтою шкірою бриджі. Німець опустив зброю, відступився, даючи комусь дорогу, але той зупинився, неквапно зирнув у лице Климченку і щось буркнув. Знімав автомат з підкресленою готовністю, відповів, і лейтенант зрозумів, з'явився начальник. Климченко нудило, коламутилося в очах. Обидва німці розпливалися, ніби тіні в скаламученій воді. Він схилив голову і, заплющивши очі, чекав пострілу вже як позбавлення від мук. З цього стану його раптом вибив удар у стегно. Лейтенант здригнувся, зирнув, німці стояли над ним, і той з автоматом, виплюнувши недокурок, схилився, заглядаючи йому в обличчя. «Стати, русе! Стати!» Ледве долаючи липку каламутність у свідомості, лейтенант зрозумів, що загибель йому відтерміновується, і він, як за соломину, ухопився за коротеньку можливістю жити, оперся рукою об стіну, дуже невпевнено підвівся і одразу привалився плечем до брюки траншей. Тоді німець дужою рукою підхопив його під пахву, Климченко від болі й слабості стригонув зубами, смикнув руку. Але німець тримав міцно і, нецеремонно пхаючи вперед, повів його по траншеї. Вітер корив з бруствора пилом, у потилиці ломило, було дуже холодно. Климченко знову дрібненько затрусився в непоборній лихоманці, і байдуже вже до того, куди його вели, ослабіло, переставляв ноги. Другий німець ішов попереду, здавалося, цілком безуважний до них обох. Свіжий морозний вітер розсипав на Климчиковій голові волосся. Шапка зосталася десь у траншеї. Студив поморожені взимку вуха, але одночасно і освіжав, додавав сили, і лейтенант, глибоко зітхнувши, відчув себе краще. Але з'явився перший неспокій по взводі. Крізь дзвін у вухах він услухався, ні, бою поблизу не було чути. Колотнеча в просторі стихла, тільки десь, видно, в землянці, якийсь фриц повторював одне й те саме слово. Либонь телефоніст викликав позивні. Климченко, відчувши силу, ще раз смикнув у німця руку, той спинився, тоді лейтенант, граючи жовнами на щоках і хапаючись за стіни, мов п'яний, рушив уперед. Німець щось сказав, засміявся, задишкуватим сміхом простудженого, закашлявся і пішов ззаду. Лейтенант зирнув в один бік, у другий траншея вела в тил. Рову і поля зі стерною, де вони наступали, звідси не було видно. Навколо було по весняному привільно й просторо, чекаючи свого.
а вели і вели все глибше в тил, що далі від своїх, від роти, і Климченко дедалі виразніше усвідомлював, що це шлях назавжди, що вороття вже йому не буде. Траншея тим часом міліла і міліла, поки зовсім не скінчилась. Вологовані двома сходинками вони вилізли і опинилися на стежинці крізь якийсь густуватий вільшаний хизнячок. Климченко, дуже страждаючи, намагався ощадніше дихати. Від глибоких подихів кололо в боку і погляд запливав туманом. Часом він уповільнював ходу, призупинявся, і тоді задній штовхав його дулом автомата або рукою, приговорюючи при цьому «Пшаль, пшаль». Але злості в його голосі лейтенант не відчував, хоч це тепер і не мало значення. Другий, ні разу не озирнувшись, рівним кроком ішов попереду. На стежинці їм стрілося чоловік 6 солдат, мабуть, зв'язківців. Обвішані шпульками з червоним кабелем, сумками, зброєю, вони насторожено сходили зі стежки перед офіцером і, минаючи полоненого, кожне з них уколов його затятим злим позирком. Відійшовши, вони ще озиралися, але Климченко вже не відривав від землі очей. Усе, що було навколо, його не зачіпало. Так вони дісталися дороги. Це було в широкому, просторому рівчаку поряд з містком через замерзлий струмок. На невеликій галявині між чагарників з боку дороги стояло кілька вкритих брезентом машин, недбало загнаних. Земля між ними була утоптана і рябіла від плям пального і мастила. Повіч валялося декілька бочок, і солдат у комбінезоні, відставивши в бік руку, волік до машини важку каністру. Двоє інших нахиляли бочку, з якої лився у відро бензин. Передній конвоїр Климченка щось запитав у солдата з каністрою, той, ляпнувши по стегну рукою, коротко відповів, і вони попрямували в бік, де під згірком чорніли двері землянки. Спершу Климченкові здалося, що тут штаб, і перш ніж розстріляти йому вчинять допит. Але, оглядівшись, він засумнівався в тій своїй думці. Землянок на обніжку було всього дві. Ні телефонів, ні звичайної штабної метушні тут не спостерігалось. Перший німець відчинив пофарбовані під дуб, і видно десь зняті в будинку двері з шибкою віконцем у верхній фільйонці, і зайшов землянку. Слідом підштурхнутий конвоїром уліз Климченко, і двері, скрипнувши, приступнулися. Він ступив на хистки нестругані дошки, в обличчя вдарило жаром натопленої залізної грубки, трошки смерділо димом. На заселеному ковдрі столі лежали папери, горів низенький стеариновий каганець, якийсь моложавий офіцер у коротенькому з розріром мундирчику, загойдавши вогник, кинувся до зайшлого і стукнув каблуками. Поки вони гомоніли про щось, Климченко, піддаючися відпружувальній силі тепла, огледівся. Ззаду крізь шибку фільйонці просякало слабеньке світло хмарного дня. Спільно з вогнищем у каганці воно вже освітлювало передню стіну, наскрізь залишену безкінечним повтором одного і того ж плаката. Широколиций червоноармієць з плоского котелка їв якусь бурду і придуркувато усміхався німцю в касці, що поляпував його по плечу з такою ж неприродно дерев'яною усмішкою на обличчі. Під плакатом десяток разів повторювався підпис російською та німецькою мовами. Плакат збентежив Климченка і остаточно переконав, що це не штаб. Але тоді що? Гестапо? Якийсь пропагандистський відділ? Поки німець у мундирчику щось доповідав, довгий у шинелі, не знімаючи з рук чорних замшевих рукавичок, зняв лише кашкета, під яким виявилася поголена до лиску голова, і, підійшовши до столу, перебирав папери. На двох аркушах трохи затримався позирком, але незабаром відклав їх своїми чорними.
Тут було все, що багато місяців лежало в його кишені, окрім хіба годинника і кисета з тютюном, які, видно, зостались у конвоїра. Офіцер, гидливо скрививши тонку губу, без особливої цікавості перегортав їх і кинув на стіл. Декілька папірців, не долетівши, заметлялися в повітрі, їх догідливо підібрав з підлоги другий у тісному дирку. Нарешті начальник щось наказав, двічі протупав по хистких дошках підлоги і, не зирнувши на Климченка, вийшов із землянки. Конвоїр з автоматом теж вийшов і став за дверима. Крізь чисто протерту шибку лейтенант побачив його плече з погоном, козиркові шапку. Далі був кінець будки кузова з плямистим останнім камуфляжем і літерами «ФВ» у білому квадраті. Чекаючи, що буде далі, Климченко зирнув на того, що залишився з ним, і примітив, як покірливо слухняний вираз його обличчя поступився місцем самовдоволеній впевненості. «Ну, лейтенанте, почнемо розмову», – чистісінькою російською мовою сказав він, і від несподіванки Климченко аж стрепенувся. Німець, ніби розраховуючи на це, поблажливо засміявся, дістав з кишені блискучий портсигар, відкрив і, стоячи посередині землянки, простягнув його Климченкові. Палиш, почувши ці такі неждані тут слова, лейтенант, який увесь час був у непомірному для нього напруженні, хитнувся, щоб не впасти, він ухопився рукою за обшальовану стіну землянки. Недоречні двоє людей на плакатах застривали в очах. Німець, убачивши це, нерішуче прикрив портсигар. «Та ти, здається, поранений. Що ж вони не сказали? Ну, це дрібниці, підлікуємо. Сідаюсь». Він грюкнув на середині підмоги вихопленим з кута посвінчиком, в дошці якого була дірка для руки, і лейтенант безсило опустився на нього. Офіцер причинив двері, щось гукнув на подвір'я. Там затопотіли чоботи, почулися голоси. Від свіжого повітря в землянці зразу похолоднішало, і Климченко трохи впорався зі своєю слабістю. Кволий вогник тріпотливо бився в каганці. Незабаром поблизу застукали чоботи, і в землянку ввалився окоренкуватий немолодий німець із нездоровим заплившим обличчям. Від нього несло дустом і гострим запахом якихось ліків. Негучно буркаючи, він зідрав з Климченка забруднений і пошматований убійці кожух. Лейтенант в'яло підпорядкувався його наполегливим рухом. Йому вже було все одно, хто і що зробить з ним. Він хотів лише спокою і невидющим позирком дивився, як на дошках окіл ослона тупили розтоптані, широко розставлені чоботи. Руки німця, безцеремонно повертаючи його голову, поляскали біля вуха ножицями, і на підлогу впали світлі заплутані пасма волосся. Потилиця, видно, була міцно розбита і боліла, але він терпів усе, тільки одного разу здригнувся, коли в рані запекли ліки. Незабаром, однак, німець спритно обмотав голову рудуватим паперовим бинтом, того сполив пов'язкою і зібрав у сумку своє знаряддя. Весь цей час той у мундирчику, пускаючи під стелю дим, сидів на куті столу і з усмішкою спостерігав за ним. «Ну, тепер краще», – просто й навіть зі співчуттям спитав цей чоловік, коли санітар грюкнув дверима, і вони залишилися удвох. «Це вилікують. У німців медицина, як у нас кажуть, на висоті. У нас це означає в росіян. Не дивуйся, я росіянин, як і ти, москвич, на Таганці жив». Климченко вже відійшов від першого здивування і відзначив собі, що тут, видно, до всього треба бути готовим. Нарочита доброзичливість.
і де народився, і де оженився, і де охрестився, і чи був за кордоном, і чи мав хитання, я це знаю. Зовсім якось просто і навіть ніби приязно сказав він і підвівся з-за стола. Сам був такий. Він з посміхом спинився перед Климченком і випустив над його головою струмінь диму. «Що за тон? Для чого?» – думав Климченко, перемагаючи в свій байдужість до своєї долі, яка почалася з ним там у траншеї. Він силкувався тепер установити, що уся ця комедія могла означати. Роздягнений в одній гімнастерці з кубиками в петлиці, погони тільки нещодавно ввели, і він ще не встиг їх прилаштувати. Без ременя, з обмотаною головою, він, наче арештант перед слідчим, сидів посеред землянки і насторожено слухав. А той з задоволеним, майже радісним виразом на хитруватому обличчі, щось міркуючи, оглядав його. «Орденок давно одержав?» – кивнув він на зірку над лівою кишенею. «Восени», – сказав Климченко, – «за оборону, за наступ, за оточення». «Ну що ж, це нічого, навіть краще, заслужений бойовий офіцер». «Маючи на увазі щось своє», – сказав чоловік і бадьоро запропонував. «Може, все ж познайомимося? Я Чернов, на жаль, не Білов, але що зробиш?» Засміявся він, і всередині у Климченка щось аж обірвалось. Така це була зовсім товариська усмішка. Ще ж хотілося повірити, що він свій, не німець. А може він тут із завданням нашим працює? Морозвідник? А раптом він виручить? Пильно вдивляючись на Чернова, Климченко намагався щось зрозуміти в нім. Чернов же, поблажливо усміхаючись, продовжував. «Та ми ж, бодай, що ровесник, та з якого року?» Не чекаючи відповіді, він зирнув у посвідчення на столі. «З 21-го. Ну, а я з 917-го. Так би мовити, ровесник жовтня. Невелика різниця». Він кинув за грубку сигарету і вперше сів, видно, на своє постійне місце за столом. Розщепирівши пальці, оглядів нігті і маленьким ножиком почав підрізувати їх. Климченко, напружено морщачи під тугою пов'язкою лоб і чогось чекаючи, бомкувато стежив за легкою усмішкою, яка приємно блукала по білявому, досить ситому, свіжопоголеному, доглянутому обличчі. Здавалося, така людина нікому і ніколи в житті не зробила погано. «Міркую, що ми зговоримося. Ти, може, думав, що в полоні відразу розстріл? Дурниці, ти ж не комісар. Німці, вони поважають гідних супротивників, особливо стройових командирів, трудяг війни, спеціалістів. Німці до них ставляться, я б сказав, по-рицарськи. Я гадаю, ти вже сам переконався в цьому, правда ж?» Климченко мовчав. Ну, що затиснувся, відірвавши позир від нігтів, уперше дорікнув Черну. «І що так дивишся на мене? Очухатися я ніяк не можу. Що вам від мене треба?» Міряючи того недовірливим поглядом, запитав лейтенант. Чернов відкинувся на своєму невидному за столом сидінні. «Ось це по-діловому примітно, але якось не зовсім природно», – зрадів він. Вийшов за столу і приткнувся на його ріжку. Витягнувши вперед ногу в начищеному зграбному чоботі, поворушив носком, буцімто збираючись повідомити головне. «Дуже навіть небагато», – відповів чоловік, який назвався Черновим. Тепер він ніби вже втратив цікавість до своєї особи і дивився лише на Климченка. «Я гадаю, тобі не менше шкоди своїх солдатів, які залишилися там. Через день-другий погонять у наступ і всім капут. А навіщо? Чи не годі Росії лити кров?» – запитав він. Здавалося, він щиро переживав те, що говорив, і Климченко з якоюсь новою цікавістю зирнув на нього. «Нащо гинути? Недоречні жертви, скільки їх зазнала Росія? Одним словом, ось що, треба виступити через динамік і поговорити зі своїми. Ні, не полохайся, видумувати нічого не треба. Ми дамо текст». «Так ось воно що, тепер усе ясно», –
У Климченка відразу спало напруження, яке досі все зміцнювалося. Він уперше врухнувся на Освінчуку і зітхнув. Чернов зліз зі столу і підійшов ближче. То як? Ризикувати не прийдеться. Динамік на передовій. Ми в траншеї. Декілька слів до конкретних людей. Це подія. Це завжди діє. Климченко зрозумів усе, бо це не було для нього новим. Якось дощової непроглядної ночі під Вязьмою він уже чув, як брехав через динамік якийсь негідник, що, мабуть, ще з місяць тому був червоноармійцем, і з нашого казанка сьорбав суп, однак уже агітував переходити на бік великої армії фюрера. «Ах, ось ви про що?» – сказав він, глянувши в загадково спокійні очі Чернова. «Нічого не вийде, шукайте іншого». Спершися ліктями на коліна, він низько зігнувся на Ослінчику і опустив голову, готовий до всього. Чернов стих, зайшов на той бік столу і сів, загадково позираючи на нього. У грубці догорали дрова, тепло зменшилося. Із дверей потягнуло холодом. Спина Климченка зразу відчула це. Лейтенант мерзлікувато пересмикнув плечима. «Так-так, не хочеш, значить. Ну що ж, напевно, щось обдумуючи і розклавши на обрусі руки, сказав Чернов. У дворі чутно було, перемовлялися солдати, брязкали дверці в машинах. Десь гухнули два далекі вибухи. Вогнику каганці тихо задумливо михтів. Раптом він різко хитнувся, ледве не згасши зовсім, ззаду стукнув двері. Чернов одразу ж схопився зі свого місця. У землянку з'явився той довгий, що привів його сюди. Климченко, не повертаючись, пізнав його по шкіряних бриджах. Тепер він був без шинелі і повільно підняв голову. Чернов щось буркнув, вискакуючи за стола, але Климченко не зрозумів, чи не дочув. Офіцер перекинувся кількома словами з підлеглим і врешті байдужим позирком холодних очей протяв полоненого. Не зводячи з Климченка цього погляду, він дістав з кишені портсигар і клацнув ним перед самим його обличчям. Лейтенантові дуже хотілося запалити, але ця безцеремонність ображала, і він відвернувся. Німець тоді щось коротко і суворо зауважив Чернову, той в одну секунду підскочив до Климченка, і лейтенант, перш ніж зрозумів, що сталося, полетів до стіни. В лівому бусі при цьому, здається, щось лопнуло, і в голові з'явився тугий, хворовитий гул. Коли він, не поспішаючи, чекаючи нових ударів, підвівся біля стіни з підлоги, Чернов розкрив кулак, яким тільки-но саданув полоненого, і негучно крізь зуби вимовив: «Відмовлятися у німців не заведено». Климченко в думках вилився і подумав: «Ось де твоє нутро відкривається, гадина повзуча». З хвилину він стояв біля стіни під позирками двох пар різних очей. Було кривдно і боляче. Однак не хотілося вірити в те, що тут відбулося. Так, звичайно, дивилися на нього ті очі, після високій, все в тих же чорних рукавичках, марудно піднявши сигарету, мізинцем ощадно струсив з неї попіл. Він також не виявляв жодних ознак злості і мав вигляд звичайного, розважливого чолов'яги, такий, що можна було подумати, ніби вони обидва жартують. «Ти... буде виконвайт німецький бефіоль?» Без погрози буденно запитав німець. «Я не зрадник». «О, тільки й мовив німець офіцер, і майже непомітно одним оком підморгнув Чернову. Той підійшов і знов, не розмахуючись, по-боксерськи коротко, але дуже болюче ударив Климченка в щелепу. Лейтенант знову відлетів від стіни, падаючи зачепив грубку, згори зашерехтів, посіпався на підлогу пісок. Німець процідив гуд і, стиснувши тонкими устами кінець сигарети, вийшов із землянки. Як тільки двері захід.